Вітаю, ви дивитесь новини у студії Богдана Сарабун. Коротко про головні події. Міський голова Тернополя пояснив рішення виконавчого комітету міськради щодо підвищення тарифів на проїзд. Громадський транспорт Тернополя опинився на межі існування. У Нацполіції області репрезентували соціальний проект «Пошук дітей». Ми отримуємо повідомлення від Нацполіції. Після того в межах 30 хвилин ми формуємо абонентську базу. 10 військовослужбовців Тернопільської артбригади нагородили медалями за службу Україні. Я радий, що попав сюди артилеристи Богівіння. Сьогодні міський голова Тернополя пояснив рішення виконавчого комітету міськради щодо підвищення тарифів на проїзд, яке прийняли 30 жовтня. Громадський транспорт Тернополя опинився на межі існування. Останні тарифи на проїзд змінювалися більше року тому. З того часу зросла вартість паливних матеріалів на 16%, розмір мінімальної зарплати – на 15%, а вартість електроенергії зросла в 2,5 рази. Нас повідомили, що через борги тролейбуси вже з 30 жовтня мали бути відключені від електропостачання. Зупинилися б і приватні перевізники, бо їх діяльність за всіма економічними розрахунками була кризовою. І зробимо такий непопулярний крок тільки з метою мінімізувати кількість готівки, яку водії не обліковують і кладуть в кишені. Зазначу, з 1 листопада тернополяни більше платять за проїзд у громадському транспорті. Вартість проїзду у тролейбусах становить 5 гривень для пасажирів, які користуються персоніфікованою карткою тернополянина, 6 гривень для тих, у кого електронний квиток, і 8 гривень для тих, хто розраховується готівкою. У маршрутках 6 гривень сплачують ті, в кого картка тернополянина, 7 пасажири з електронним квитком і 9 гривень готівкою. Вчора наш кореспондент Богдан Боденчук поспілкувався з пасажирами у тролейбусі та маршрутках, які платили за новими тарифами. Це зупинка на вулиці Руській біля церкви Різдва Христового. Тролейбус номер 10 курсує із 6:30. Тернополянка Юлія Фесич розраховується готівкою за новим тарифом 8 гривень. Я готівкою розраховувалась. Негативно, тому що все ж таки вони якось мають бути обґрунтованими. Тролейбуси не в дуже хорошому стані. У тролейбусі працює кондуктор громадського транспорту Андрій Тарківський. З півсьомої до півдев'ятої. Нема меншої кількості людей. В принципі, таке саме. Пенсіонерка Марія Довгань їде безкоштовно за соціальною карткою тернополянина. Пенсіонерам зараз даний час, от 1 числа, нічого не змінилося. От я сьогодні брала талончик, то безоплатно. А наскільки це буде, то трудно сказати. Це маршрутка номер 19. Приїхала на зупинку, що на вулиці Богдана Хмельницького. Тернополян Петро Шадовський заплатив готівкою за проїзд за новим тарифом – 9 гривень. Якщо піднявся тариф, хоча б міняють транспорт, тому що є маршрутки, які нормальні, є маршрутки, які в принципі розвалюються на ходу. Ця маршрутка курсує 7 години. Станом на 10 годину 36 хвилин нею скористалися 238 пасажирів, каже водій Ярослав Вогда. Считайте, 32 – то саме дешевше диспаливо коштує. Так що і запчастини дорогі. Так що потрібно тут було піднімати по-любому, бо власники б не вижили. Тернополян Андріан Демчина йшов на навчання пішки. Через підняття тарифів йшов сьогодні на навчання пішки, бо все-таки 9 гривень – це задорого платити. Начальник міського управління транспорту Ігор Мединський прокоментував, чи зміниться якість перевезення після підняття тарифів. Ріст тарифу ніколи не говорив, що буде краща якість. Якщо вчора цей тролейбус курсував європейськими містами, тобто в Республіці Чехія, і якось чехи були задоволені тим комфортом, зараз у нас при тому, що там вартість проїзду більше 1 євро, тобто більше 30 гривень. Були чехи задоволені в своїх містах, а в нас в Україні за якихось 13-14 євроцентів не задоволені тим комфортом. Може, щось з нами не те.
Член Тернопільської громадської організації «Центр локального розвитку та громадських ініціатив» Іван Рудакевич проводив моніторинг вартості проїзду в громадському транспорті у всіх обласних центрах України. Згідно з його дослідженням, у Тернополі одні з найвищих тарифів в Україні. Тернопіль ще до підвищення він був одним з найдорожчих міст по вартості на проїзд. Тепер він займає, якщо взяти без, звісно, карток тернополянина, та Тернопіль має перше місце по вартості проїзду, тому що в Києві коштує весь комунальний транспорт 8 гривень, але ми не порівнюємо Київ з Тернополем. Не був оприлюднений механізм цього утворення. Паливо коштує запчастини по Україні більш-менш однаково, але чому в Тернополі, де найнижчі зарплати і нижчі витрати, виходить найвища ціна? Богдан Боденчук, Юрій Багрій. Новини. Сьогодні наші кореспонденти намагалися зв'язатися з перевізниками, їх у Тернополі 9. Жоден з них не відповів. Вчора наші журналісти теж телефонували до перевізників. Тоді троє з них відмовилися коментувати підвищення тарифів, троє не відповіли на дзвінки. Олександр Шильман, чиє підприємство обслуговує 4 маршрути – 22-й, 22-й А, 23-й та 30-й, пообіцяв зустрітися з нашими кореспондентами сьогодні об 11:30. Але зранку не відповів на телефонні дзвінки. Коли ми прийшли до тернопільського АТП, нам повідомили, що Олександра Шильмана немає на місці. Також ми зателефонували до директора комунального підприємства «Тернопільміськелектротранс» Андрія Мастюха. Він зараз перебуває за містом, тому прокоментував ситуацію щодо підвищення тарифів телефоном. Рентабельності не буде, але принаймні, скажімо так, що навантаження на місцевий бюджет, який є досить бідний, скажімо так, ми будемо меншим навантаженням для нашого бюджету. Тарифом виживання на сьогоднішній день і на той час для нас було 6 гривень 20 копійок. Це є розрахунковий тариф на 2018 рік. Взагалі, багаторівневий тариф і пропозиція щодо виведення готівки з обігу, вона більше йшла не від нас, а більше йшла від, скажімо, наших і пасажирів, і дуже багато обговорювалося в соціальних мережах про те, що йде двійний перепродаж квитка, про те, що, наприклад, водії приватних перевізників квитків не видають. І я рахую, що виведення готівки з обігу з перевезень пасажирів громадським транспортом мав би мати декілька позитивів. Перше, це те, що ми би мали чіткий облік перевезеного пасажира і транспорті, який належить місту і в приватного перевізника з однієї сторони. З іншої сторони, це легалізація перевезень. І третє, про те, що це не унеможливить факти зловживання як нашими працівниками, так і безпосередньо працівниками наших перевізників. Зазначу, рішення про підняття плати за проїзд прийняли на виконкомі Тернопільської міської ради 30 жовтня. До цього в останню вартість проїзду у громадському транспорті Тернополя підвищили 2 січня цього року, коли міська рада ввела диференційований тариф на проїзд. Тоді він становив готівкою 5 гривень у маршрутках і 4 у тролейбусах. При розрахунку карткою тернополянина або електронним квитком на гривню дешевше, повідомив начальник управління транспорту міськради Ігор Мединський. Причини підняття тарифу обговорювали на громадських слуханнях 16 жовтня. Необхідність підняття цін перевізники подали так. Взявши просту арифметику, співвідношення долара, ріст паливно-мастильних матеріалів і так далі, можемо бачити, що проїзд зараз мав би коштувати 12 гривень. Ми звернулися до міської влади з проханням хоча б втримати цей вид діяльності на плаву, тобто ми попросили 8 гривень. Інакше, просто ви вже бачите, ряд маршрутів пропало, і вже на межі ще декілька маршрутів, щоб просто закритися. Я фактично чекаю вже на цей тариф рік часу, так? І нам постійно його обіцяють, обіцяють, обіцяють. Відповідно, я своїм водіям говорю, хлопці, зачекайте ще трошки. Тобто скажіть, в якійсь мірі, я вам казав, що ми надаємо послуги, так, людям, але, звичайно, ми бізнесмени, ми також хочемо щось заробити, так? Якщо я заробляю менше, ніж середньостатичний тернополянин автобусом, уявіть собі, так? То для чого мені цей бізнес? Завжди він виїжджає в районі 4 машин кожен день. Чому? Тому що вони реально старі і їх треба ремонтувати кожен божий день. Сьогодні
Сьогодні у приміщенні Нацполіції області репрезентували соціальний проект «Пошук дітей». Людям, які користуються послугами «Київстару», на мобільний телефон надходитиме СМС-повідомлення про зникнення дитини. Як повідомила представниця мобільного оператора Олександра Гнатик, у тексті опис дитини, яку розшукують, та посилання на сторінку поліції у Фейсбуці з детальнішою інформацією та фото. Повідомлення отримуватимуть люди, які перебували у радіусі 1-3 кілометрів від місця зникнення дитини. За 10 місяців 2018-го в області зникли 57 дітей, повідомив поліцейський Петро Тихович. Усіх розшукали. Станом на сьогоднішній день у Головне управління Національної поліції Тернопільської області поступило 54 звернення від громадян про зникнення 57 дітей. Якщо взяти статистику, то ця статистика, на жаль, зростає з кожним роком. Десь приблизно така сама кількість дітей була пропала за 12 місяців 2017 року. Щоб сказати, що десь чи літом більше, осінню менше, це залежить від пори року, не можна. В загальному це діти пропадають як літом, як зимою, як весною, чи ввечері, чи вдень. На сьогоднішній кількість дівчаток більша, яких пропало. Також губляться маленькі діти, 3-річні, 4-річні. На даний час у нас, в Національній поліції Тернопільської області, всі діти знайдені. Після отримання інформації про зникнення від Нацполіції, працівники «Київстару» протягом 30 хвилин її обробляють і починають розсилку абонентам, які були активними в радіусі до 3 кілометрів від місця події, повідомила представниця мобільного оператора Олександра Гнатик. Ми отримуємо повідомлення від Нацполіції. Після того, в межах 30 хвилин, ми формуємо абонентську базу тих активних абонентів, які, власне, були на території від 1 до 3 кілометрів зниклої дитини. Приходить смс-повідомлення у вигляді «пропала увага», «пропала дитина», «такого-то віку», телефонувати на 102 і перейти за посиланням. Вже людина переходить за посиланням і отримує більше за посиланням на фейсбучну сторінку, яка є створена головним управлінням в Тернопільській області. І там вже є більш конкретна розширена інформація про саму дитинку. За словами Олександри Гнатик, текст у повідомленні приблизно такий. Увага! На вулиці Богдана Хмельницького загубилась Петрова Анна, 12 років. Темне волосся, синя сукня. Дзвонити за телефоном 102 і перейти за посиланням. Марта Журавель, Андрій Прокопів. Новини. Як повідомив речник Нацполіції в області Сергій Крета, правоохоронці Тернопільщини очікують такої співпраці з іншими мобільними операторами України. Очільник управління ювенальної поліції, працівники якого займаються розшуком дітей, Петро Тихович, більше про це говорити відмовився. Ми зателефонували до мобільного оператора «Водафон» за номером, який вказаний на сайті. Запитали, чи запрацює така послуга у них. Оператор Олександра повідомила, що запитання передала спеціалістам відділу зв'язків з громадськістю. Також взяла контактний номер телефону кореспондента, ми чекаємо відповіді. Також ми зателефонували до головного офісу мобільного оператора «Лайфсел». Там нам порекомендували надіслати інформаційний запит на електронну пошту. Запит із проханням повідомити, чи є така послуга в оператора, або чи планують її запускати, ми надіслали, наразі чекаємо відповіді. Зазначу, на Тернопільщині послуга «Пошук дітей» запрацювала 31 жовтня. Це остання в Україні область, де почав діяти такий проект. Вперше його запустили у Києві 15 місяців тому. Із майже 20 мільйонів користувачів в Україні від послуги відмовилися 22 тисячі осіб. За цей час абонентам прийшло повідомлення про зникнення 111 дітей, усіх їх розшукали, повідомила представниця мобільного оператора Олександра Гнатик. 10 військовослужбовців Тернопільської окремої артилерійської бригади нагородили медалями за мужність Україні. Також військовим вручили 6 нагрудних знаків «Почесна відзнака 44-ї окремої артилерійської бригади». Відзначили бійців напередодні Дня ракетних військ і артилерії, а також Дня інженерних військ Збройних сил України у військовій частині в Тернополі А-32-15. Також відбулося вшанування бійців артбригади, які загинули на сході України. Детальнішого сюжету Богдана Буденчука.
Це меморіальна стела. На ній викарбовані імена 15 військовослужбовців. Бойові втрати артбригади на сході України. Біля стели відбувся поминальний молебень. Сьогодні у нас відбувається офіційна частина відзначення з нагоди Дня ракетних військ і артилерії в частині. Так співпало, що святковий день припадає на вихідний день, тому для того, щоб військовослужбовцям надати можливості відпочити, ми сьогодні проведемо урочисті заходи. Бригада вже чотири роки виконує завдання в зоні операції об'єднаних сил. Дух бригади залізний. Завжди знаходимося в містах на передовій, це Донецькій та Луганській областей. Військовослужбовці пишаються тим, що служать в нашій бригаді. Після покладання квітів до пам'ятної стели відбудеться нагородження у клубі Тернопільської окремої артилерійської бригади. Вручать медалі за службу України 10 військовослужбовцям. Проводимо відзначення Дня ракетних військ артилерії. Військовослужбовці школи частини медаль за службу України нагородити старшого солдата Мельгурієва Арслана Кутбайгердійовича. Медаль за службу Україні – це відзнаки від Тернопільської обласної державної адміністрації. Її вручив голова держадміністрації Степан Барна. Як от за НАТО вже тільки от розпочалася така біда в нас в країні, я вирішив піти, стати справжнім чоловіком. Три рази я вже туди їздив і вже 2 роки і 9 місяців я служу тут в частині. Я радий, що попав сюди, у нас вже злагоджений колектив, мене тут цінують, поважають. Артилеристи боги війни. Військовослужбовець Дем'ян Танський, який служить у бригаді 2 роки, отримав нагрудний знак. Почесна відзнака 44-ї окремої артилерійської бригади. Артилерія – це моя була мрія з дитинства. Ну так сталося, що в державі така, на даний час така ситуація, що воле-неволе, але втілив свою мрію в життя стати артилеристом справжнім. Приємно, що бачить, як я несу службу і виконую свої завдання. День ракетних військ і артилерії – це, напевно, те ж саме професійне свято, як і будівельника, як і художника, інженера. І цей день є особливим, тому що в цей день є що згадати, є про кого згадати. А особливо військові, які служили на сході України, пройшли війну. І цей день також є і святковий, тому що життя продовжується, в житті народжується. До нас приходять нові люди, стають військовослужбовцями різних спеціальностей. А це означає, що вони в майбутньому отримають цей неоцінений досвід від своїх побратимів старших, які вже досягли його під час своєї військової служби. Богдан Боденчук, Юрій Багрій. Новини. 8 медалей за службу Україні завтра передадуть бійцям частини, які перебувають на сході України. Повідомив тимчасово виконувач обов'язків командира військової частини А-32-15 Олександр Машковський. Медаль за службу Україні – це відзнака від Тернопільської обласної державної адміністрації. Вручається військовослужбовцям, які проявили себе під час захисту суверенітету і недоторканості України. А нагрудний знак – почесна відзнака 44-ї окремої артилерійської бригади – це відзнака командира частини, якою нагороджують кращих військовослужбовців, які досягли успіхів у бойовій підготовці та виконанні службових обов'язків, повідомив прес-офіцер Тернопільської окремої артилерійської бригади Юрій Кульпа. У ці хвилини відбувається відкриття білої виставки 2 художниць – Анастасії Кулік з Вінниці та Дарії Текуч з Києва в арт-галереї «Бункермуз». На ній експонують 30 картин, які розповідають про боротьбу світла і тіні, каже арт-директор галереї «Бункермузу» Марія Юрчак. На відкритті білої виставки перебуває і наш кореспондент Тарас Бурак. Детальніше про це розповімо о 20:40. Це вся інформація на цю годину. Більше дивіться о 20:40.